Львів, Різдвяний ярмарок, проспект Свободи. Більше коней стало, карет. Бачу, як хлопчик біг і кричав: «Мама, мама, Дід Мороз, там Дід Мороз з кобилою». Мама так щось знітилась, каже: «Со Снігурочка?» Каже: «Ні-ні, з кобилою». Вона пішла подивитися, каже: «Да, дійсно, з кобилою Дід Мороз». О, туристи, туристи. Ще пройдемо через ярмарок. Володава. Глінтвейн, шоколад. Говорить, мало ціни ніде не вказані, бо кажи ціни взагалі ніхто нічого не купить. Тут прийнято гуляти, тепер рано щось їсти. Бачите, столи порожні. Ну, от еспресо 20 гривень, чай 25. Чебуреки від 60, картопля фрі теж 60. Вже рано, мабуть, на квартиру. А, от ялинка. Картошечка.
Фотозона. Жінка жаліється, що не буде більше пампухи їсти, бо вже штани не сходяться на ній. Ну, традиційні такі скарги різдвяні. Санта-Клауси сьогодні знову на роботі. Кучку вибираємо. Ну, ялинку вечір, треба дивитися, прийдемо вечір. У нас на днях вийшла ялинка вечірня, але ми ще не раз прийдемо на неї, подивимося. На лавці сьогодні якось не їдять, зазвичай тут їдять. Вийшлось.
От бачите, відбувається видача зарплати оркестру. Проспект Свободи. Сьогодні на проспекті Свободи рух закритий. А ніколи ж так гонорово пройдешся проспектом Свободи. До речі, звідси якраз з самого проспекту найкращий ракурс відкривається на оперний театр. Це не цікаво тут. Автобус перший А, Дубляни, площа Галицька.